Плями крові по всій кімнаті. На підлозі спотворений від ударів ножем труп 51-річного господаря будинку. Первинний огляд тіла, кількість ран та їх розташування дали підстави припустити. Загиблий – жертва ритуального вбивства. 14 колото різаних поранень, в тому числі в голову та в серце. Хто ж учинив таке звірство? Швидкому розкриттю злочину сприяла робота експертів-криміналістів. За відбитками пальців, залишених на ножі та в будинку, оперативники затримали раніше двічі судимого приятеля жертви. Сергію 31 рік. Цьогоріч у квітні за законом Савченка чоловік, засуджений за вбивство, достроково вийшов на волю. Події тієї ночі підозрюваний згадує так. Я зайшов в гості до свого старого приятеля, постучав в вікно йому. Геть п'яного та ще й схильного до насильства гостя господар вирішив не пускати. Убивця переконує, це він жертва нападу. Мало того, що послав мене на три букви, так і що і почав ножом мене тикати. Тому я перехватив нож і пытався постояти за себе. Втім, у поліції версія кривавих подій геть інша. Слідство довело. Ніж, яким зарізали людину, вбивця приніс із собою. Він пішов до свого приятеля, щоб попрохати в нього переночувати. Приятель йому відмовив. Підозрюваний взяв ніж та наніс йому хаотично 14 колото-різаних поранень. Холоднокровний душогуб чи психічно хвора людина? Якщо досвідченого тюряжника визнають осудним, за умисне вбивство, скоєне з особливою жорстокістю, йому загрожуватиме до 15 років або довічне ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.